В ДНР розблоковано нового персонажа. Хочу передать привет ребяткам горловским, которые называют меня клоуном горловским. Про кого з українців мріє Андрій Петров? Такие вот мужики интеллектуальные, они всегда у меня вызывали эмоции. Та в Луганську нарешті сезон знижок на айфони. Если ты молодая, красивая девчонка, ну хочешь iPhone 16 Pro Max, хватит пробовать леденец у богатого, толстого, старого деда. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! А у нас Ігорьок 14888. 2580 читачів. Ігор Лисенко. Публічна личность. Приехал в магазин «Огурчик» по Ленина напротив «Шахтера». Здесь есть шашлык и суши как на вынос, так и на доставку. Захотелось в огурчик. Теннис на пилоне – это один вид спорта и искусства, который сочетает в себе элементы хореографии, акробатики, силовых упражнений. Не, он красава. И огурчик у него, и пивка дал. Теперь стриптиз. Силовых упражнений на вертикальной шесте. В последние годы он набирает популярность как форма фитнеса и самовыражения. Да, блин, в ДНР життя вирує. Хочу представить вам Тиграна Перумова. Он ведет стримы на Twitch и играет в CS2. CS – це жопа. А, да. CS2. Свежую динамическую игру. Він наче цей, знаєш? Ну, є такі фільми американські, де були розкопки якісь, і там з льодовикового періоду людина її розморозила, і вона така ходить, о, яка свіжа динамічна гра. Так оце він. Свежую динамическую игру, где каждый матч полон адреналина и тактики. Если ты хочешь увидеть настоящие сражения, крутые моменты и просто отлично провести время, заходи на его канал. Он не просто играет, идет к своей мечте – попасть в киберспорт. Прикольно, що він тримає ноутбук весь час в руках, щоб люди хоч приблизно зрозуміли, про що йде мова. Це щось про комп'ютери. Та з комп'ютером що займатися. На стриме весело, интересно и всегда много драйва. Блін, я думав, що я рекламу знімаю. Але як не що точно. Подписывайся, присоединяйся к его команде и будь частью к вершине. Що будь? Будь частью к вершине. Будь к щастю к вершині? А йому показують текст чи що, да? Здесь начнется твоя новая игровая история. Ура! Вау! Клас, захотілося. А у нас? Злата Star Gold. Це було колись LG так називалось. Gold Star. 1799 читачів. Злата Star Gold. Gold-блогер сделала популярным Bubble в Донецке. Bubble Life вместе со мной. Сотрудничество в Директ. В Донецке прошла неделя моды Донбасса «Возрождение». Культурный центр, названный в честь Вячеслава Зайцева, и центр «Мой бизнес». Мой бизнес в Донецкой Народной Республике подготовили яркое модное событие. Ну, не так, знаєте, що просто модна подія, але вона така не дуже яскрава. А це було прям ярко. В этот раз свои коллекции продемонстрировали не только местные модельеры, но и гости из других регионов России. Неделя моды Донбасса. В эту пятницу в Донецке прошло модное мероприятие. Я от не розумію, в Донецькій Народній Республіці у них дизайн-код, знаєш, що вони оформлюють, все одно 9 травня. Все одно День перемоги. Ну, неделя моди Донбасу, це все одно георгіївськими стрічками прикрашено.
которое, конечно же, мы просто не могли пропустить. Конечно же, есть много мировых модельеров. Це без питань зараз, тут погоджуюсь. Но как же круто соприкасаться с нашими, с модельерами, с которыми ты живешь в одном городе. В особенности, конечно же, радуют и захватывают коллекции тех модельеров, которых я знаю лично. Как говорила Яна Коваленко, продакт-менеджер фэшн. Ваш стиль, ваш успех. Как говорила неподражаемая Коко Шанель, мода проходит, а стиль остается. Так вот, как раз-таки синоним этому мероприятию – стиль и изыск. Синонім. Як вона позує? Конечно же, в этой эстетике театра оперы и балета, так еще и с самой атмосферой этого мероприятия, не совершить красивые снимки просто невозможно. Кстати, фотки вы уже можете посмотреть в моей инсте. Пишите в комментариях, как вы относитесь к таким мероприятиям. Можна я напишу? Ні, ну Людинка попросила, я напишу. Злата Старголд. По-перше, тут 24 коментаря. Ефектно, кошечка, прекрасно. Злата, здесь уже просто розрив серця. Очень ефектно. Подія не сподобалась. 3 з 5. Це ця музика, де потім ран. Чекай, це що вона з баклажками йде? А, тому що в Донецьку води немає. Твою мать. Оце, бачиш, мода відповідає на виклики сьогодення. Це ватник нагадує і 2 10-літрових баклажки. Але чому вони порожні? Ну що ж, добре, що фестивальний сезон в окупованому Донецьку розпочався. Очікуємо на виставку сучасної техніки, яку будуть відкривати віслюки з антидроновою решіткою, навареною на них. А у нас... Вийшло! Вийшло! Він живий! Хто? Дім, ну мій пошуковик, дурню. Шановні, якщо ви знаєте, що IT – це не про вивчив фреймворк та будеш сеньором, а розумієте, що для того, щоб зростати далі, потрібен не новий тул, а міцна база, то на допомогу приходить CS освіта. Школа, яку обирають ті, хто не хоче ще один курс, а хочуть вирости як інженер. CS освіта – це перша в Україні хардкор школа з програмування. Вони розвивають унікальну лінійку фундаментальних курсів, які дозволять вам глибоко зрозуміти предмет. Уявіть, ви приходите на курс та крок за кроком розбираєте, як створити власний івент-луп, написати базу даних або розробити пошуковик на кшталт Google. Паралельно ви глибоко зануритесь у принципи роботи операційних систем, опануєте багатопоточність та зможете дослідити тонкощі оптимізації на рівні компілятора. Навчання побудовано на інтерактивних лекціях у форматі лайв-кодінг. Домашні завдання проходять через професійні код-рев'ю. А щотижневі Q&A-сесії дають можливість отримати відповіді на всі запитання та розібратися у найскладніших моментах. CS освіта – це ще й приклад свідомого українського бізнесу. Вони підтримують ЗСУ, а військові можуть навчатися безкоштовно. А ще їх випускники вже працюють в Amazon, Spotify, Netflix та інших крутих компаніях по всьому світу. Тож, якщо ви хочете навчитися програмуванню на серйозному рівні, переходьте за посиланням в описі чи за QR-кодом на екрані, реєструйтесь та починайте. CS освіта – школа, яка допомагає зростати та підтримує Україну.
Мегалапоть Алчевск. 4823 читачи. Торговая сеть Мегалапоть. Мегалапоть. Город Алчевск. Улица Ленинградская. Лапоть плюс. Хватит сосать. Если ты молодая, красивая девчонка, ну хочешь iPhone 16 Pro Max, хватит пробовать леденец у богатого, толстого, старого деда. Блін, раніше хоч у старого діда пробували цукерочку за справжній айфон. Ну, шановні, якщо ви не орієнтуєтеся, це приблизно $100 ціна. Ну, запакований айфон ніякий, я не знаю, може, навіть, мені здається, 7-й не можна купити за $100. Приходи в торговую сеть Мегалапоть и покупай 16 Pro Max А, це 16 Pro Max? Виїжджаю. за 8. Я повторю еще раз, 8. У них вони Dyson є, і сумки ці Prada по 500 рублів. Мені подобається, що от на передньому плані, здається, шкарпетки лежать. По 500 рублів написано там сліди. А по задньому плану шкіряні сумки по 500 рублів. Дуже зручний магазин. 8000 рублей. Терминал временно не работает, написано. Нет ничего более постоянного, чем временное. Слоган этого магазина. И ты станешь обладательницей вот такого шикарного, великолепного, но самое главное, модного телефонного гаджета. Я от не впевнений, що це найголовніше. Знаєш, це виглядає, наче він єдиний розібрався з Аліекспресом. Він такий, ого, вот это сайт, только никому не говорите. Кирилл Сіріус, бум, жив бродяга. 10,9 тисяч читачів. Кирилл Сіріус, блогер, має номер телефону вже. Первый в Донецке автосалон «Лада». Лада, а ви не могли б трошки краще помити фасад перед тим, як ліпити свої букви? Після Хонди прибратись. Открыл свои двери, вывеску повесили. И в отличие от Луганска... Просто подивіться, от я зараз нажав стоп-кадр, просто блогер знімає рекламу нового автосалону, просто купа сміття валяється. Мені здається, цей газон ще за часів України висаджували там. Але ну, сміття вже сучасне. В отличие от Луганской Народной Республики, у нас действует гарантия. На ладу! Ні, я би взяв. Хочеться поїздити на Ниві, бо в 70-х роках знали толк в машинах. На переднеприводные 3 года, а на полноприводные 2 года. Все-таки повноприводні не такі надійні, да? Як це можливо взагалі? Це маєш наводити на певні думки, коли тобі в автосалоні кажуть, ну якщо у вас повнопривідна машина, ну буде 2 гарантія точно, а там подивимось. Так что «Лада» уже в Донецке. Та ти що? Тостер. Смартфон. One man. Тостер. За 2900 рублей. BQ. В чем особенность? Специальный хлеб, либо просто батон. Вы опускаете, нажимаете. Ні, ну будь ласка. Ну будь ласка. Ну тостер. Я розумію, пральна машина, немає води, там вже всі забули, як вона працює і на що вона потрібна. Але тостери існують, ну я не знаю, ну років хай 70. Ну це не щось таке, що потребує пояснення. Кому він це пояснює? Нажимаете. И как только будет готов, сразу раз. А, так, я думав, треба відкривати його, якось збоку брати. Фух, тостер. На него сразу можно масло намазать, положить кусочек сыра. Либо же бутерброд. Основа, колбаса, сыр, немножко кетчупа, горчица, сверху тост, лист салата. Вот так тут режем и прикуску огурец. И кусь. И кусь. Можно с собой делать. Ні, ну мені здається. Ну, це конкретно вже якась. Я розумію, Кирилл Сіріус колись був просто вершиною комівояжорства, розумієте? Це людина, яку ти зустрічаєш на залізничному вокзалі, і ти їхав собі на дачу електричкою з маленьким рюкзачком, а приїжджаєш, у тебе ці пластирі, блядь, з собою пачка, сканворди, ти навіть не знаєш, як їх розгадувати, і не збирався. Оце Кирилл Сіріус, є такі люди, вони знають, як просто з незнайомцями на вулиці завести розмову і щось їм продати, що їм до цього не було потрібно. Але тостер – це вже занадто. Ну, прикольно. И стильно. То есть, если у вас, вы снимаете блог, да, о кухне,
то такой пример будет просто приятно привлекать место. Приходите, пожалуйста, по адресу 230-я Стрелкова дивизии 7А и забирайте его, пока вас никто не опередил. Ого, інші блогери, які на кухні щось знімають, не випередили. Так, було б. Ти що? Напишіть в коментарях, я би в Їжі Дурнєва таке побачили. Та вам я пам'ятаю, як ми декорацію поміняли. Валили, $4000 збудували декорацію, закупили світла, все виставили. 2 коментаря, 1000 коментарів написано 2. Ой, здається, що змінилось по фону. Серйозно? Мне вот нравится у чеченцев, вот есть вкус. Що, спробував вже чеченців на смак? Нравится, есть вкус все-таки. Один Мерседес Ахмад Сила, второй Мерседес Ахмад Сила, третий Мерседес Ахмад Сила. Він сидів в машині, вискочив, щоб зняти, як Донецьком їдуть чеченці. Это уровень, да, вот так втроем вот так прокатиться. Я уверен, вы тоже с парнями так бы хотели это сделать, да? Моя. Прижаться. Давай, парни, работаем. Він настільки нікчемно, ну просто вискочити з машини, побачив 3 мерседеси, ахматівців, просто вибіг. Мені здається, якби вони зупинилися, вийшли, він би просто кинувся лизати їм взуття. Або, я не знаю, ще щось. Там додумайте вже самі. Просто соромно це дивитись. Приїхали нові хазяїва міста, і Скоромов вклоняється їм, а вони їм звук такий, наче кішка дивилась в вікно, і там пташка сиділа, і він Сделай, да? Не обгорать в голове, потому что вот нас вчера похолодало. Вони тягнуться один до одного, як какашки, бачите? Вони зліпаються. Це скоро буде один, як мегатрансформер, знаєте, зібраний. Мегатрон. І він, знаєте, що буде взутий? В мегалапать з Алчевська. І буде дзвонити по фейковому айфону. Я прям ощутил эту свежесть. Нужно предохраняться. Що ж, блін, батько твій не в курсі був цього. Ні одного, ні іншого. Нужно предохраняться. Носить кепку. И реже чуть-чуть, поначалу реже находиться на солнце. Чтобы не облазило. И потихоньку, и все будет... А меня когда подстригли, только вот я обратил внимание на видео, видишь эту черную точку? Це як ахматівці проїхали, з'явилась. Такую. Да. Ага. Знаешь, что это? Что это? Вы знаете, что это такое? Рак. Вы знаете, что это такое? На самом деле нет. У меня же волосы были, и была залысина. І ця залисина загоріла. Уже загорела. Це блог? Ми блог зараз дивимося. Це точно, це опубліковано було. Кирил Сіріус, місце в інтернеті не безкінечне. Будь ласка, просто розмови можна і не викладати. Все. Не уже, то есть как лицо оно загорело, а я такой думаю, это что такое, может не выбрал, может какой-то типа чухан у меня там. Це він почув, що йому з машини ахматівці сказали, просто чухан. Сделай, да? Ви ще там пососіться. Скажи. Да. Як свои привык, класс. Тебя я обзавидовался, я тоже хочу такую. А в чем разница? А у меня же поменьше этого, у меня тут же нет, а у вас есть. Так, я понял. Нет, я услышал. А мои волосы все ушли куда? На спину. На спине все мои волосы. Кому Перешли, да? Да, у меня на спине одни волосы. Діма, є речі, про які я б хотів би і не знати до самого кінця. Це одна з них. Ничего не могу с этим поделать. Не, а у меня вот здесь, здесь. Ми зараз далеко зайдемо. А у нас? Ти моя остання любов, моя машина, моя машина. Пінаколада, це був випадок. Пінаколада, ти мій виняток. Зірочка палай, лети. Зірочка палай, лети. Шановні, хочете почути безліч справжніх музикантів? Фестиваль «Атлас» разом зі своїми генеральними партнерами MasterCard та Приватбанк збирають 100 артистів
3 дні. 6 сцен. До речі, важливий нюанс. На локації є сертифіковане укриття ДСНС, у яке всі відвідувачі, а це 20-25 тисяч людей щодня, якщо що, можуть спуститися за 10 хвилин у разі тривоги. Приємний бонус від партнерів. При оплаті картою MasterCard від Приватбанку на всі категорії квитків діє знижка 15%. А для вас за цим промокодом буде ще й додаткова знижка 400 гривень на квиток на 3-й день фестивалю. А ще, окрім емоцій та класного настрою, ви можете долучитись до допомоги нашим військовим. Адже Атлас разом з Приватбанком та фондом «Повернись живим» збирають 100 мільйонів гривень на підтримку проекту «Дронопад». І за донат від 200 гривень ви можете виграти BMW 3-ї серії. Посилання на цей збір в описі під відео або за QR-кодом на екрані. Збір дуже важливий, адже з цього місяця «Дронопад» буде допомагати нашим військовим збивати шахеди. А це зараз дуже і дуже актуально. Та я думаю, ви самі знаєте. Тож не зволікайте, біжіть в опис під відео за квитками, донатьте на ЗСУ та готуйтесь до фестивалю. До зустрічі! Суперсамка! 15,9 тисяч читачів. Суперсамка. Це самка? Ні, це суперсамка. Суперсамка. Так, ребяточки военные, Луганск, вы на меня не смотрите. Вибачте, а що в неї з очима? Це, типу, ці лінзи? Потому что, я и так красивая. Я вам хочу порекомендовать магазин Вайнторг. Діма, це що, рубрика «Хліб-соль»? Адрес, быстро. Улица Ломоносова, 99. Тут 91. Тут мало того, что работают прекрасные женщины, прекрасные цены, выбор просто пиздец. Я не можу повірити, я вже бачив все. Я бачив королеву ДНР, Кирил Сіріус, оцей малий гоблін. Ігорьок потім вписався в цю тусовку. Тепер ще ця. Це Марвел, який заслуговують жителі ДНР. Як це взагалі можливо? Просто як? Чому у нас немає таких? Вона ж стоїть, рекламує магазин. Тобто це реклама. Вона, я не знаю, може їй там стакан горілки налили. Якось розрахувалися, але це конкретно реклама. Вона запрошує людей на комерційній основі кудись. Люди идут толпой. Ребяточки, только сюда. Бля, вы посмотрите там, потом я красивая. Не смотрите сейчас на меня. Давай глянемо. Хочу передать привет ребяткам. Йоу. Боже, а нігті. Вау, вона виделкою їсть. Я думав, там же вони отак харчуються. От хто мав йти на ДНР Fashion Days. Привет ребяткам горловским, которые называют меня клоуном горловским. І побили чи що? А чого вона хрест на собі поставила? Да, я клоун, который зарабатывает за день, за 3 часа этого дня. Не сумарні якісь 3 години, просто це в рамках одного дня? 75 тысяч рублей. Оце багато, до речі. 75 тисяч рублей. Це десь $750. 8 тысяч лайков. Под ногтями можно картошку сажать. Згоден. Здравствуйте, вы каскадер в Аватар 2? И где эти 75 тысяч? Под ногтями? Походу, ребята горловские первее привет передали. Участок земли под ногтями можно приватизировать? Я бачив ще деякі відео цієї мадам. Я думаю, що вона буде часто у нас зустрічатись. Напишіть в коментарях, як вам новий персонаж з ДНР. Ну, а ми дивимося сторіс далі. Васильєв! З собакою стоїть. Боже, коли я дивлюсь на цю фотографію, єдине, про що я думаю, якщо собака побачить кішку якусь і ламанеться. 324 тысячи читачів. Євгеній Васильєв. Мені 31 год. Це наскільки людину писати, а чого ти матюкаєшся при дорослих?
Він зазначив одразу. Бля, чищу зубы, поняли? Зуби? Прям. Все? И вообще я почистил там туда-сюда, сплевываю. Так. И такое ощущение, знаете, как вот белка себе годовалые запасы, там, что там, в щеку набирает, там, хомяки вот эти. Чи білки, чи хомяки вот эти. Пушистик. Кроличьи морды, блин. У меня также там каша, наверное, с какими-то чупа-чупсами, еще чем-то. Это просто я вам как-нибудь покажу, я вам отвечаю. Не надо. Думаю, Я не розумію, він типу раз на півроку зуби чистить, то нам наступного разу півроку чекати? Що там в нього колекція, підбірочка? Ні, ну як це взагалі можливо? Людина, яка втратила 2 передніх зуби через те, що погано чистила зуби, продовжує їх чистити раз на півроку. ровно видите вот это все? Это не кровь. Блять. Это не кровь. Знаете, что это последствия? Это, короче, булочка взяла минералку, я попросила, говорю, возьми минералку, говорю, и развести юпи, типа. Я не можу це повірити. Ні, це серйозно? Це смакота. Ні, це серйозно? Зараз половина людей, які дивляться нашу програму, вони навіть не зрозуміють, про що йде мова. Я не бачив юпі, ну не знаю, може з 6 класу приблизно. Це було, я навіть не хочу казати, коли це було. Це дуже давно, бляха, було. Ще підлодка Курськ не затонула, якщо можна це брати за часову відмітку. Десь весь цей час був завод Юпі. Вони просто не знаєте, це засідання ради директорів, і вони такі, дайте трошки часу. Давайте не розходитись, буде ще моментик. И развести юпи, типа, поняли, вот этот порошок, этот напиток в минералке. Ну, так вкуснее, я думаю, будет. Да, так вкуснее, базару ноль. Но оно как фогануло вот так вот, поняли? И я тут повытирал, гляньте. Все, я вот этот до раковины вот так вот бежал. Будь ласка, а чого у нього пальці як еквалайзер? Будьте внимательны и осторожны, если бутылка полная, может это самое пениться. Короче, я засыпал сюда 1 пакетик. От 1 пакетика вообще, ну, такое себе. А вот 2 пакетика, ну, чересчур Господи, сука, картавая хуйня. Чересчур сладковато. Короче, где-то 1,5 пакетика на 1,5 литра и четко будет. І пакетик на 1 літр виходить, так? Картавая. Пишут 1 пакетик на 1,5 литра. Вот, поняли? Ну, оно ни о чем. Я зараз навіть пошукаю, я не знаю, можна таке купити у нас взагалі? Якщо чесно говорити, то я думаю, що в дешевих оцих напоях, ну там той самий порошок, ну просто що його розводять десь на цьому. Літо зі смаком мохіто, напіток сухой, 9 гривень, немає в наявності. Да. Навіть зрозуміло, що можна купити будь-що, але так, щоб ну прям побачити, що це хтось п'є, це просто незвично. Родная, ну скажите мне, пожалуйста. Що він гниє вже зі всіх сторін. Что это вот такое вот у меня? Це палець. Сейчас фокусируется. Вот. Я не знаю, ну це просто реально якесь середньовіччя. Тобто ти порізався чи забився, у тебе потрапив бруд в рану, ти допустив до того, що воно вже відмирає, воно вже якогось сірого кольору. І ти питаєш у підписників, що відбувається. Лікарні там взагалі існують? Раньше вообще не было такого. Начало чуть-чуть, и вот сейчас вот так вот. Я не знаю, начинает побаливать, поняли? Боліває. Це добре, до речі. А у нас? Шановні, саме час поставити закусінець догори цьому випуску, підписатись на канал та стати спонсором. До речі, на початку відео ви бачили спонсорів рівня «Кохать». Ми вас теж кохаємо, котики. Королева Андрієвська, 19,3 тисячі читачів. Аліна Андрієвська, блогер, королева ДНР. Дорогие мои любимые, я нахожусь в магазине Gira Club,
которые находятся на Берегового 11 в городе Шахтерске. И как я вам обещала, что впоследствии я научусь кататься, точнее меня научат абсолютно на всем транспорте, ну кроме вот таких вот, конечно, консервных банок. Такие нам не подходят. Нам подходит только классный, крутой транспорт, который предоставляет нам Гира Клаб, мой любимый магазин. Итак, внимание. Газ мне рассказали. Краще б розказали, де гальма, але давай, пробуй. Владислав, я не еду. Вот так. Угу. Ну я уже привыкла, я постоянно у вас со второго раза как-то. Так, очень классно, очень круто. Вау! Правильно. Поберегись, посторонись, королева Андреевская едет. Тихонечко. Слушайте, ну вообще шикарно. Ой, я не можу, боже, як це, в який момент це все сталося? Слушайте, шикарная вещь. Посмотрите. А самі сподобалось. Прогрес існує, вона починала з цих ручок. Берлінго. До речі, як в них справи? Всі розпродались? Разлетается, как горячие пирожки. Тепер вже отакий трицикл. Королева Андреевская одобряет и рекомендует. Ні, ну картинка прям королівська. От вона сидить на цьому троні, це дуже по-королівськи. А у нас... Аля from MLPR. 4737 читачів. Аля із ЛНР. Блогер Луганськ. Обзори і СММ. Автор цифрового контенту. Тут про Луганськ. Скажу о том, о чем все молчат. Що ви... В 2014 році? Не думаю, що ти так скажеш. Привет, Луганск. Сегодня у нас отменили в городе концерт. Хто не доїхав? Гагарин Ом. По независящим от артиста и организатора причинам концерт перенесен. Даты сообщим позже. Неизвестным никому причинам. Луганск, привет. Сегодня мы доехали к вам, но по независящим от нас и от организаторов причинам концерт переносится. Исполнитель таких песен, популярных, которые мы все слышали на просторах ТикТока того же самого. Что с монтажом? Должен был сегодня выступать. Но по каким-то причинам концерт отменили. Вы знаете, мне так грустно смотреть на то, что происходит у нас в городе. И я не понимаю, как это, почему? Почему вообще? Ну, покумекай, блин. Тять, прикинь, писю к носу. Что сталось? Мне 21 год. Я поколение, которое вот-вот, я расту здесь. Я никуда не уезжаю, я расту здесь. И хотя я обожаю свой город. И я не понимаю, почему город не развивается в этой стороне, в этом направлении. А, у всіх інших, я думаю, там вже бізнес-центр за бізнес-центром, блін. Ні, Дім, ну насправді досить сміятись. Оцей Хрючево відкрили? Відкрили. А, Хавчик воно називається. Хавчик тут чи що? Просто Хавчик. Хавчик во всій красі. Якби у нас відкрили Хавчик, я б теж би, вже надіявся, що містер Ом цей приїде виступить. Воно в парі дуже часто йде. Ця група їздить виступати тільки там, де відкритий ларьок Хавчик. У нас постоянно что-то происходит. Почему у нас в цирк с детем? С кем? С детем. Цирк с детем можно сходить. Там вмещаемость 1800 человек, где нет охраны, где нет проверки на металлодетекторе. Но здесь у нас отменяют концерты. Я за свои 21 год, я была 2 раза в своей жизни на концерте. А, он один раз ездил в Ростов? Один раз я ездила в Ростов, и один раз к нам приезжала база бесплатно. Все. Кто? База приїжджала. Так це не концерт був. Все, больше я ни разу не была, и все. Больше я ни разу не была. И все вот никак не могу я попасть, если честно. И, видимо, я не знаю. А какие твои годы, блин? Потерпи еще. В общем, я прошу максимальный репост. Хотелось бы узнать вообще, почему так происходит и когда это закончится. Хотелось бы узнать, когда произойдет так,
что у нас все станет хорошо, и наконец-то к нам начнут приезжать исполнители, и мы с вами будем проживать свою молодость. Давайте коротеньку інструкцію, щоб у вас все стало нарешті нормально, до вас знову поїхали артисти, не тільки, скажімо, місцеві, але й закордонні. Збираєте мітинг з українськими прапорами, збираєтесь, потім вирушаєте до якогось місцевого СБУ, чи що у них там, ФСБ, виламуєте двері, забираєте зброю, барикадуєтесь в цьому будинку, потім захоплюєте інші провладні будинки, захоплюєте місцеві адміністрації, формуєте війська, виганяєте окупантів, вам назустріч рухається ЗСУ, повертається назад українська влада, підіймаються над всіми будівлями українські прапори, і з цього моменту все починає налагоджуватись. Це буде точка відліку. От як тільки це станеться, от ти виходиш на вулицю, дивишся, іде солдат, а в нього жовто-синій прапор на руці. От як тільки перший раз це побачила, оце вмикай таймер в зворотньому відліку. Він буде наближати тебе до 3-го концерту в твоєму житті. А до тих пір можна жалітися, репости там, якщо максимальні навіть репости будуть. Якщо навіть нікого ніколи так не репостили, як тебе, все одно це не наближає тебе до концерту. Все. От, ну, це правда життя. А у нас... Crazy Panda 2132. 5 читачів! Діма, тобі не здається, що ти занадто глибоко пірнув в світ блогерів ЛНР? Блогер із Луганська з 5 читачами. Розкажу все о Луганське і його жителях. 18К в ТикТок. По поводу реклами в Директ. А скільки буде переглядів, якщо 5, навіть 5? Еще раз ты меня тронешь, и я тебе скажу, кто я. Всем привет, я Лидуля Пандуля, блогер из Луганска. Кто? Лидуля Пандуля? Снимаю опросы жителей Луганска, обзоры на заведения и рекомендую тебе на меня подписаться. У луганчан есть свой стиль общения. Что? Вона завжди так робить. Скажите то, что поймут только луганчане. Тремпель, ученка, ковшик. Шо? Тормозок. Напиши, какие слова опишут твой город. Так чекайте, Тремпель, це ж харківська фабрика одягу. В неї був власник з таким прізвищем. І начебто у комплекті з одягом йшли плічка з клеймом фабрики. Або це запозичення з німецької мови та різновид будівельної конструкції даху схожої форми. Ну, навряд чи це Луганськ. Ні, ну Луганськ це ж цей був. Привет, Луганск. Йо. Вы просили, я делаю. Быстрый обзор на кафе СССР. Швиденько давайте. Такого у нас я точно еще не видела. Ностальгический, который должен посетить каждый, кто хочет окунуться в эпоху 80-х и 90-х годов. Ти наче живеш в мікрорайоні Маріна в Дубаї, знаєш, де все в склі, і ти такий, та ну, так хочеться назад в СССР. От би хтось відкрив кафе, де все не так. Там вони мають відкрити кафе, де ти навпаки поринеш хоч на півгодини в іншу атмосферу. Не СССР. Интерьер – это взрыв из прошлого. Интерьер – это взрыв из прошлого. Причому в прямому смысле. Меню гимн советской кулинарии. Вкус блюд в точь-в-точь, как у бабушки. Адрес составлен на экране. Только не забудь взять с собой авоську и сберкнижку. В целом мне заведение понравилось, и я ставлю 9 из 10. Я би поставив 6. Це пі... Тобто в Донецьку там вже несеться, там і огурчик, і Донецьк Fashion Days. А тут поки кафе СССР і Тремпель. Шаман.me 485 тысяч читачів. Шаман, музыкант, концерты, пиар и сотрудничество, афиша. Что такое интервидение и кто будет представлять Россию в 2025 году? Главное. Интервидение – возрожденный в России и союзных странах музыкальный конкурс,
по замыслу могущий составить конкуренцию популярному Евровидению. Он охватит более 20 стран из бывших республік СССР. Це просто в 25-й рік вже перевели за середину. Вони досі в медіа пишуть із бивших республік СССР. Буде виступати колишні республіки Югославії, там цей. Ще коли Корея одна була з тих пір, одна з тих частин приїде. Чехословаччина представить одну половину свою, ну, чисто Словаки буде. Річ Посполіта буде брати участь? Литовське княжество відправляє когось, ні? Прусія цього року пропускає. Отже, могущий составить конкуренцию популярному Евровидению. Он охватил более 20 стран бывших республик СССР, Азии, Африки, Латинской Америки. В мае 2025 года стало известно, кто представит Россию на Интервидении. Привет, Россия! Ну что же, страна так решила, и я очень рад и благодарен за доверие. Это большая честь быть первым и представлять нашу страну на Интервидении 2025. Тем более Россия будет принимающей страной. Твою мать! Я думав, в Еритреї в цьому році. Ну, зручніше, так, на Росії буде. Предстоит много работы. Первым быть трудно. Це перший раз буде? О, я думаю, з помпою буде все. Но и я не из робких. Уверен, что мы вместе пройдем этот путь. Спасибо большое. Більш ніж впевнений, вже видно, що стараються, бо для запису цього першого ролика, який має показати, хто бере участь, в якій країні буде, ну такий перший відкриваючий ролик. Для нього підібрали такі класні штори. І взяли такий кадр, що коли він розводить руками, вони обрізаються. Ну, підготовка серйозніша, я бачу. Підготовка. Спасибо большое. Я с вами. А потом? Страны-участницы Евровидения 2025. В международном песенном конкурсе примут участие певцы более чем из 20 стран. В их числе Россия, ЮАР, Куба, Китай, Саудовская Аравия, Бразилия, Киргизия, Азербайджан, Белоруссия. Среди участников также значатся исполнители из ряда стран Латинской Америки и ряда африканских стран, уточнил спецпредставитель президента Росії по міжнародному культурному сотрудничеству Михаїл Швидкой. До речі, Михаїл, ніколи не задумувались, звідки у вас таке прізвище? Швидкой. Навіть і не знаю. Може, ви не зовсім росіяни. Полный список государств, участвующих в конкурсе, будет известен ближе к дате проведения мероприятия. Ну, не интрига такая. Ну, нарешті, Андрій Петров, 2 мільйони читачів. Милана Петрова, контент-креатор, основательница Телеграмматика. Обучаем блогеров и экспертов создавать вертикальный контент и делать продажи. Как же хочется отсосать Арестовичу. Діма, було б класно, якби він поруч сидів. Просто сидить Арестович. Девочки, смотрю сейчас передачи с ним, и вот честно, прям... Ну, будоражит. Ну, Олексій досягнув своєї мети, мені здається. Будоражит мою фантазию, мое сознание. Такой умный дядька. Вообще, капец. Ну, правда. Такие вот мужики интеллектуальные, они всегда у меня вызывали эмоции. Прям хочется, знаете, вот сидеть с ним в большой гостиной, пить вино и молча его слушать, что он говорит. А воно ж не сильно буде чутно, воно ж чавкаючи, ці звуки будуть збивати. Что он прикажет делать? Просто его слушать с открытым ртом. Вот так. Боже, я обожаю Арестовича, он вообще секс. От наскільки, знаєш, у мене все-таки інфантільне самосознання. От мені було на мінети Петрова, поки я не дізнався, що він хоче їх робити Арестовичу. Ти знаєш, як дитині не потрібна була іграшка, але якщо забирати, то все. Family Шпак Invest. 379 тисяч читачів. Саша Шпак, спасибо за поддержку.
Шановні друзі. Приїхали, блін. Вітаю вас. Так його треба брати до наших, що ти її сюди береш. Олександр Шпак. Говорити можна різними мовами. Я народився в Радянському Союзі, та рідна країна для мене Україна. Знаєте, ти півроку не знімаєш цю програму, потім там щось дуже конкретне відбувається. В Україні я жив дуже мало, але дух і культурна спадщина великих предків... Дем! Культурна спадщина? Шановні, це впевнений Б2. У нас у крові. Підтримка України – це не мій обов'язок, це моя честь. Як і кожного з тих, у кому тече кров українська. Да, я дуже гарно розумію державну українську мову, але розмовляю неважливо. Неважливо. Але все одно краще, ніж цигани на Закарпатті. Тому що практики у мене мало. Коли буде така потребность, я обязательно начну говорить украинской. Только вот русня понимать меня вряд ли будет. А так, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава. Я давно вже не бачив цього персонажа. Він і в минулі часи викидував якісь прикольні штуки. Він завжди був цікавий саме тим, що він виглядав як фрік, але говорив щось таке, що могла сказати тільки якась освічена, адекватна людина. Не знаю, задля чого він саме це робить. Може реально згадав своє коріння, або, думаю, ні для кого не секрет, що в багатьох людей, які живуть на Росії, в них коріння українське. І навпаки, в багатьох людей, які живуть в Україні, коріння російське. Але задля чого він це робить, не знаю, але чомусь мені це приємно було дивитись. Мені приємно, коли хтось, хто ніколи не говорив українською мовою, починає нею говорити. Думаю, вам так само. Ну, це взагалі приклад для тих, хто каже, що він не може навчитися. Так, Саша Шпак, блін. Так, у мене є подруга Женя, вона з Талліна. Ми з нею познайомились в школі італійської мови в Італії. І ось вона в підтримку України вчить українську мову онлайн з вчителем. І коли ми переписуємось українською. Тож, Женя, передаю тобі вітання. А у нас... Света Толт, 958 читачів. Света, модел, контент-мейкер Бали. Ну что, мне пришел мой паспорт, и сейчас я узнаю, получила ли я визу или нет. Пограємо в екстрасенса? Ніхуя! Мое сердце... От этого просто зависит сейчас вся моя судьба. Классный монтаж. Боже, у меня так трясется сердце, как будто я бывшего увидела. Просто, что-то я не вижу никакого вкладыша. Я не понимаю. У меня трясутся руки. Что-то я не вижу визу здесь. Хуя. Просто отказ. История закончилась. Увидимся в России. Фух, ще одною москальською пикою менше в Європі. Єс! Ну, я не знаю, до речі, чого так сумувати. На Росії ж так класно, бом! Жити на смітнику з купою бомжів. А у нас? Софочка 63,3 тисячі читачів. Софа. Автор. Гоняю и гоню. Несу добро и... Так вот, этот поезд очень сильно трусился, меня укачивало. Меня вообще, в принципе, никогда не укачивает. Но в этот раз меня прям укачало. Потом была станция в Курске.
Блядь, в Курске такая сирена. Що за сирена? Вильямс? Русалки ось так. А. Что, знаете, можно упасть в обморок от страха. Дальше. А после сирены начались вот эти вот звуки, да, которые... Що за звуки? Палаючих пердаків? Мы с вами знакомы с этими звуками. Тоже я чуть не упала в обморок. Короче, мы приехали домой. Сегодня какой-то день, знаете, с самого утра. Ракетная опасность. Отбой ракетной опасности. Угроза обстрела сохраняется. Берегитесь без сообщений без звука. Ракетная опасность. Отбой ракетной опасности. Ракетная опасность. Так-то ракетная опасность. Нам это самое нервы делают. Я уже, видите, около укрытия стою. Но ничего пока не видим. А что? А у нас... Іва Ківок. Я сумував. 51,6 тисяч читачів. Іва Ківок. Шереметьево и Внуково приостановили полеты на фоне атаки дронов. 4 столичных аэропорта временно прекратили прием и выпуск самолетов. Это выпуск называется? Тогда впуск надо говорить. Впуск и выпуск самолетов. Ночью ПВО отразило масштабную атаку дронов на Москву. В городах Видное и Домодедово погиб человек и еще 3 ранены. По соображениям безопасности закрыты аэропорты. Мы вылетаем сегодня, пишет Ива Кивок. 337 украинских беспилотников сбили за ночь над несколькими регионами. Самая массовая была, и мы летим. Мы едем в аэропорт сейчас. Интересно, если аэропорт не откроют, то куда нас отправят? Мы, конечно, сейчас, мы еще с Вовой последние 2 дня говорим о том, что мы уже хотим домой. Мужчинный голос приемный. Мы сейчас с Вовой, это последние 2 дня. Хотим быстрее улететь, и просто мы сейчас не можем телефоны из рук выпустить, потому что мы читаем новости, и мы в ахере просто. С этого всего. Ну, чтобы вы понимали... Щоб ви понімали. От я не знаю, як ця Іва Ківок, як вона говорить, що вона з Білгорода, хоча вона, розмовляє, наче вона просто з маленького якогось містечка Харківської області. І сама їздила допомагати сусідці возити, торгувати речами на Барабашово. Все дитинство. От точно. Щоб ви понімали. Ну, чтобы вы понимали, у нас через несколько часов самолет уже. Мы сейчас поедем уже в аэропорт, и мы просто в охуенезе. Ясно. Давай запишем историю. Максимально патріотична сторіс. І чувак, до речі, реально в охуєнезі, блядь. Він же не може цей голос чути, мені здається. Ти знаєш, коли поїхав в відпустку кудись далеко, і після останні ці 3 дні залишилось, і ти вже такий... Я заметила, что происходят совпадения, когда я куда-то лечу. Когда полетела на Бали, перед этим случилась авиакатастрофа. Летела в Дубай, начались военные действия в Иране и Израиле. Летели на Мальдивы, закрыли небо над Ираном прямо перед нашим вылетом. Что-то еще было, и сегодня это. Давай запишем историю, что несмотря на всю сложившуюся ситуацию, мы все равно хотим домой уже. Мы соскучились по России, и мы хотим Россию даже несмотря на то, что... А ничего тот факт, что... Происходит какой-то сейчас. Сильно би хотілося з нею пару тижнів відпочити десь. А ми встаємо, йдемо на завтрак. Да, то есть нету даже мысли, что ой, можешь остаться, можешь перенести, можешь еще что-то. Вообще нет. Просто будь что будет. И, кстати, это вообще не первая ситуация, которая реально происходит у меня, когда я куда-то лечу. Чомусь впевнений, що і не остання. А у нас...
Шановні, війна триває, і ми маємо допомагати нашим силам оборони. Тому сьогодні ми оголошуємо збір на 500 тисяч гривень для хлопців з загону спеціального призначення, які успішно виконують бойове завдання на Торецькому напрямку. Звертаємося до глядачів каналу Олексія Дурнєва. Просимо долучитися до збору на новітню розробку дронів-розвідників. Ці дрони допоможуть ще ефективніше нищити ворога на полі бою. Слава Україні! Ці гроші підуть на комплектуючі для дронів-розвідників, які довели свою ефективність і допоможуть ще краще нищити ворога. А для того, щоб вам було цікавіше донатити, ми хочемо розіграти справді унікальний лот. Це платівка з альбомом мого друга Юрія Каплана та його групи Валентин Стрикало з альбомом «Розвлечення». Платівка унікальна, всього було вироблено 50 штук, і більшість з них вже знаходяться у власників. Був великий розіграш, який Юра провів у себе на сторінці. Так само він, здається, збирав гроші на дрони. Платівка з підписом, з автографом. Тобто це справді унікальна річ. Умови розіграшу, як завжди. Донатите 200 гривень, маєте один шанс виграти. Донатите 2000 гривень, маєте 10 шансів. Більше донатите, маєте більше шансів. Посилання на банку під відео. Якщо донатите не з Монобанку, не забувайте додати ваші контактні дані, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Не проходьте повз цього збору, давайте всі разом наближати нашу перемогу. Арестантка 38, 65 тысяч читачів. Мария, блогер, Иркутск. 12 лет в заключении. Привет, я Маша. Я 12 лет отсидела в тюрьме. И сегодня я хочу вам продемонстрировать, как нужно правильно заходить в хату. Помчали? О, фарту масти чушпаны. Це рубрика «Норм чи стрьом». О, здорово, бродяги, мать вернулась. Не так, я чомусь думав, це правильний варіант. А у цього багато переглядів було просто, да? Чука, о, старший, кто здесь? Привет, я Маша. Ой, как у вас тут все прикольно, здорово. Це правильно. Це правильно? Я вже не знаю. Я перебрав, у мене закінчились варіанти. Я, в принципі, більше навіть і не... мене і спроб немає. Всем привет, я Маша. Тобто так само, як і звичайний будь-який колектив? Ну, якщо ти так скажеш, всім привіт, я Маша. Ні, ну я маю на увазі, ти, наприклад, я не знаю, на нову роботу приходиш, заходиш в кабінет і кажеш, всім привіт, я Олексій, або, я не знаю, вступив в університет, заходиш в свою групу, всі вже познайомилися, а ти трошки запізнився. Так само треба казати. Чому ти навчила нас? Безтолково. Я Маша, я 12 лет отсидела в тюрьме. И сегодня я хочу научить вас, как нужно обращаться к начальнику учреждения или к сотруднику. Сергій Сергійович, там, ну як зазвичай? Чи ж є якісь там коди? Фраерок! Вертухальник, низко ко мне потрещать надо. Эй, мусорок, убери-ка, иди за мной, мусор. Мусорок, иди-ка, убери за мной мусор. Звучит логично, да. Я обираю цей варіант. Гражданин начальник, можно обратиться? Так, Діма, давай в офісі у нас введемо таку практику. Гражданин начальник. Ну що ж, очікуємо розширення цієї освітньої програми і новий курс «Как входить в хату» для самих маленьких. На малолетку. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Ліза Руліт Форева. 95,9 тисяч читачів. Фан-клуб. Вот смотрите, сейчас покажи ремень. Просто видно, Володь, что он ходуном ходит? Ну так, немножко.
Видео так не передает. Да? Вот. Это скорость район 100 километров в час сейчас. Смотрите, человек купил как автобус. Как вы видите, дорого, богато. Покажи салон. Автобус полностью человека устраивает, за исключением того, что... За исключением того, що вібрація на 100 км в годину. А так, в принципі, їде собі. Які питання? Покупали, чтобы ездить на капитанских креслах. А на капитанских креслах жуткая вибрация. Вот я на ней сейчас 15 минут прокатилась на этой машине и больше не хочу. Тут реально вот на этих сиденьях вообще ездить невозможно. Вроде смех смехом. На скорость не влияет, но эксплуатировать второй ряд абсолютно некомфортно. Ні, вона так дивується, я от не розумію. Причина здивування такого. Що сталося? Вот сейчас пытаемся разобраться с дилером, как так? Как так? Вибрирует гак. Уже за 7 миллионов китайская машина и все равно через одно место. Загалом мені дуже подобається, як китайці разом з ушлими росіянами, пересічних росіян, вже неодноразово, я просто дуже багато дивлюся автомобільного контенту і цікавлюсь автомобільною тематикою, і неодноразово вже порівнювали ціни на китайські машини в Росії і в Китаї, і там ціни відрізняються суттєво, інколи більше ніж 2 рази. Відповідно, коли ти щось купуєш за 7 мільйонів, там, скажімо, $70 тисяч і розраховуєш отримати... Це, знаєте, вже не говорячи про те, що загалом китайські машини майже всі 90% їх автомобілів дуже поганої якості. Це з одного боку, а з іншого боку додається ще те, що ти думаєш, що ти купуєш щось за $70 тисяч, а ти по факту отримуєш продукт, який коштує там 2 рази дешевше. У переважного покупця не закрадається думка про це, підозра про це, тому що раніше так не було. От у нас зараз не так. Наприклад, якщо ви візьмете зараз, зайдете на сайт там Mercedes чи Audi чи BMW, до будь-якої марки, яка європейської, скажімо, марки, зайдете і подивитесь, які ціни у нас на ці машини, і які ціни в країні, де ці машини виробляються, або де зареєстрована ця марка. Умовно, якщо ви подивитесь ціни на BMW у нас і ціни на BMW в Німеччині, то може ще і таке бути, що у нас ще і дешевше буде. І на Росії було так само. Тому і це було роками, і люди звикли до того, що ну яка різниця, там ти тут купуєш машину, ще купуєш в Німеччині, може бути таке, що у нас ще і дешевше. Так ось з китайськими машинами не так. Я не знаю чому і звідки це взялось, але дуже сильно накручують і продають оцей мотлох людям, і відбуваються такі от ситуації. І я думаю, що насправді їм нічим не допоможуть, буде він їздити з цим безкінечним масажем. А у нас... Руки-базуки Official. Господи, він живий ще. 265 тисяч читачів. Кирил Терешин. Відео привіт і поздравлення з коронними фразами фірменний двоєч. Блін, якби хотів заробляти, вже міг би порозлити свій гній по баночках і продавати. 5 мл гною руки-базуки не хочеш? Hello guys. This food bodybuilder Mr. Olympia, yes. Maker. Meat. Tomato, yes, tomato. Let's go. Класно, що він перейшов на англійську мову, і з його допомогою значно більша іноземна аудиторія зможе познайомитись з тим, як виглядають росіяни. М'язо все йшло. А, отак треба робити, так? Бачиш? На очах збільшується. Вони, до речі, реально наче збільшуються. Yes, muscle big and food. Ну, це класно, молодець. От побільше б таких. Вони всі мають перейти, і вок, і всі мають перейти на англійську мову і таким чином представляти свою недокраїну на міжнародній арені. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше,
Вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який вам сподобався найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану. Як вам буде легше? Викладіть це відео до себе в сторіс, або в TikTok. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відмітки в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали. До речі, напишіть в коментарях, чи ви досі розумієте, що це означає. І не користуються інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, або бути підписаним, натиснути на закусенець догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але знову ж таки бажано, щоб там було 12 слів. Цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Ель-Еліл, бом! Сюди 415 тисяч читачів. Ельвіра Боровкова, Ель-Еліл, блогер, известна в учнівських кругах. Стрём или норм? Версия с мамой. Вони помирились? Он тебя пригласил на свидание, но не вызвал такси. Стрём. Мама, мені там, будь ласка. Почему? Я и так устала с работы, еще ехать за 3 избы, за 3 где волки срать не сядут. Ясно. Куди мама на побачення ходить? На стоянку дальнобойщиків? За 3 где волки срать не сядуть. Мій навігатор вже поставив цю точку. За 3 избы, за 3 где волки срать не сядут. Я лучше сама ему вызову и скажу: кучер, вези его туда, где дают бесплатно. Парень не дарит мне цветы. Стрём. Почему? Ну а давно в набор джентльменов входит только и рада дать. Но за что? За выслугу лет? Нет. Парень вместо ресторана приглашает меня погулять по парку. Стрём. Почему? Те прогулки натужные и нам не нужны. У нас другой режим. Ми наїлись і лежимо. Записано абсолютно все. Прикольно, що вони досі вважають, що хтось хоче з ними ходити на якісь побачення, зустрічатись, спілкуватись, таксі їм якісь викликати, а по факту вони просто сидять вдвох на кухні і п'ють. Уничтожить самооценку женщины быстро, без смс-регистрации. Пару дней назад мой знакомый привел в компанию своего друга. Я в душе не кто это такой. Це де відбувалось? Їзди за 3 там, где волки срать не сядут? В душе не кто это такой, кроме того, что он мне понравился. Как мне показалось в процессе диалога, что я ему тоже. Даже взял мой контакт у наших общих знакомых, смотрел абсолютно все мои истории, но так, к сожалению, не написал. Когда мы сегодня снова встретились с этим знакомым, и я спросила: а почему мне так и не написал? Он мне ответил: посмотри на себя, кто ты есть. По факту. Кто ты есть. Казалось, что этот парень из очень интеллигентной, культурной семьи. Так, він просто взяв твій контакт, щоб крінжувати з тебе. Зі своїм інтелігентним батьком разом. Который заботится о своей репутации в обществе. Ему нужна женщина, которая умеет себя вести как 5000-я купюра. То есть нравится абсолютно всем. А еще он богат. Ты что, не знала, что он владеет бизнесом и ездит на Гелендвагене? Да, ты выбралась из жопы, но ты все еще девочка из неблагополучной семьи. Про таких, как ты, говорят, из грязи в князи, ты ему не ровня. Не-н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 е. Про таких, как ты, говорят, можно вывести девушку из села, но село из девушки за 3 звезды, за 3 там, где волки срать не сядут. Вот так говорят. И причем, знаешь, что это говорит? Твоя мама. Из грязи в князі вона вибилась, дивись. Купила кульку в переході собі, вже вибилась. 2 рази на тиждень поїла вкусної точка. Вибилась вона в князі. Как просто можно вот так людей оценивать? Я просто не понимаю, правда. Давно на фоні не стояла сушилка з речами, бля. Тепер мийка. Ох, князівна. Княжество, да. Та в них там все, що як не королівство, то княжество. Так, шановні, до речі, а зараз в ефірі ваша улюблена рубрика Тік-Орг. Хвилинка.
Если вы не из Курска, то вы меня не поймете. Курский сленг. Учу вас уму-разуму. Первое слово – это шматочек. Шматочек – это что-то little big. Что-то такое маленькое. Дай мне, пожалуйста, шматочек булдышки. Ты ебаный. Курский сленг? Хочу кушать ротиком. Следующее. Это слово «не волтусь». Я, честно, не совсем понимаю, как это переводится, но это что-то там не мешкаться, не возиться. Вовтузити. А він просто не дочув десь, переробив собі буквочку і вже думає, що це курський сленг. Третье слово – это слово «буряк». Это тоже про еду, и это свекла. Вау! Ні, він серйозно. Він серйозно все це говорить? Ні, він як може таке бути взагалі? Многочисленным просьбам я приехал в кафе «Россия» в Шарлоттенбурге. Да? Шарлоттенбург. Самое обалденное пиво в Берлине. Опа, Америка, Европа. Бать, вони там такі? За Россию. Давай, а вот это подожди. Будет по-русски. Ну, он мой друг. Подержи мои зубы и сейчас поговорим. Дай мне свой пиджак, буду в своем костюме, что Трамп сказал? Вот и полиция приехала. Реальна деревня дураков. І ти диви, вони просто... Як взагалі це можливо? Вони носії, знаєш, цього гена. На них не впливає навколишнє середовище. Вони просто інакше не можуть. От якщо деяким людям здається, що на Росії оці всі приколи про алкашів там і туалет на вулиці і таке інше, що це через тотальну бідність, але не тільки через це. Берлін – столиця найпотужнішої європейської країни. Не обов'язково там бухати горілку на вулиці і пити. И доставать вставные зубы. Мостом рядом с кафе «Россия» происходит полный. Такими влюбленными глазами смотрят. Мы живем под мостом. Вау, просто вау! Просто вау! Оце я не очікував побачити, оце дуже круто. Тобто, це що, кафе, так? Кафе «Росія». Тут же ж міст, під мостом живуть русські бомжі. Тут же вони б'ються, п'ють горілку. Просто фантастика. Оце, знаєш, коли серце защемило, коли хочеться немножко родини. А поехали-ка в кафе «Росія». Подеремся. Я русский, я иду до конца. Ну, подивись на мене. Який ти русский, блін. Я русский. Дім, так у нас закінчились сторі зомбі. Жодної немає? Ні, я дивлюся, цей бігунок вже в кінці. Тож давай, за традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Та слава ЗСУ! Шановні, а з вами зустрінемось наступним разом! Па-па!